слухали Слово Боже, ми згадували страждання Ісуса Христа, Його неймовірні страждання, і фізичні, і духовні, навіть часом сумно було це все слухати. Завтра буде велика радість, воскресіння Ісуса Христа. Будуть всі радіти, ми будемо говорити про це. А сьогодні є таке російське слово, час, є таке слово безвременіє. Так було і 2000 років назад. Люди, апостоли, були розгублені, в них була в серці пустота, вони не знали, що їм робити. І церква перебувала в унинії. Знаєте, в цей час безвремені, між розп'яттям Ісуса Христа, коли Син людський Ісус уже помер, а Син Божий Ісус ще не воскрес, я думаю, саме час поговорити про нас, прекрасних, про те, в якого Бога ми віруємо. І чи ми віруємо в Бога такого, який є насправді. Для початку прочитаю з першого послання апостола Івана, 5 розділ з 19 вірша. «Знаємо, що ми від Бога, і що весь світ перебуває в злі. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істинного і перебували в істинному, в Його Сині Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя». І останній вірш. Дітоньки, остерігайтеся ідолів. Апостол Іван говорить про істинного Бога. І в стик з цим чомусь згадує ідолів. Це не просто так він згадав. Тема сьогоднішня – остерігайтеся ідолів. Почну здалеку. З царя благословеного Єзекії. Про нього люблять говорити. Воістину благословений цар. Цар особливий. Про нього так і написано, 4 царств, 18 розділ з 5 вірша. На Господа Бога Ізраїлу уповав він, і такого, як він, не було між усіма царями юдейськими, і після нього, і раніше нього. І приліпився він до Господа, і не відступав від нього, і дотримувався заповідей його, які заповів Господь Моїсеєві. Тут таке хвала, ода хвали царю Єзекії. Він справді був особливим царем. Він зруйнував ідолів. І це не прості, пусті слова. В той час Ізраїль був в такому великому падінні, що вони забули істинного Бога. І зруйнувати ідоли це було не просто так, навіть для царя. Ви зараз собі задумаєтеся, попробуйте зараз, щоб якась влада зруйнувала, наприклад, вздовж доріг стоїть статуї, так би мовити, Марії. Це для нас то ідоли, а для багатьох людей, для більшості людей то святині. Для Ізраїля ці ідоли були святинями. І цар Єзекія мав сміливість, таке дерзновення їх всіх знищити і розвалити. Той самий 4 царств, 18 розділ, 4 вірш. Він знищив висоти, розбив статую, виробив діброву, знищив мідного змія, якого зробив Мойсей, тому що до семих тих днів сини Ізраїлю кадили йому і називали його Нехуштан. Виявляється, Божий народ не тільки поклонявся чужим ідолам, він ще створив свого ідола. І з чого? З того, з чого не можна було створювати. Нехуштан, як вони його називали, мідний змій, був зроблений повіління Господа Бога Ізраїлєвого Моїсеєм для того, щоб народ отримав перемогу в пустині, коли їх кусали змії. І дивним чином народ Ізраїля зробив з цього змія ідола, з того, що на перший погляд неможливо було зробити. Єзекія руйнує звичний спосіб життя Ізраїля, який він уже звик кілька сотень років. І звертається до істинного Бога. І по людській логіці, як воно є,
Взагалі-то він мав отримати від Бога зразу нагороду, правда? Ну, людина так розуміє. Людина приходить до якогось царя і каже: царю, я тобі буду служити. І цар що каже? Добре, ти мені будеш служити. Ось тобі маєток, ось тобі винагорода. Ти прийшов мені служити, ти мені дав клятву служити. І ось тобі винагорода. Але сталося щось трошки по-інакшому з Єзекією. І давайте ми зараз на короткий час залишимо Єзека і згадаємо себе. Коли ми відмовилися, так би мовити, від наших ідолів, покаялися, прийшли до церкви Господа Ісуса Христа, прийняли водне хрещення, чи отримали ми зразу якусь таку нагороду видиму, чи навпаки, прийшли якісь певні труднощі? Я думаю, що до більшості прийшли труднощі. Я себе згадую зараз, з цих років, які вже пройшли, я дивлюся на перший рік-два, коли прийшов до церкви. Правду казати, це були жахливі роки. Сипалося все, я не знав, звідки воно береться. І чому так? Чому так? Лиш по людській лозиці мала прийти нагорода. Всі думали, чому це так навалилося? Чому Бог замість того, щоб нагородити, якісь приніс випробування? Цар Єзекія свою чимку якби перегорнув сторінку, відкрив нову сторінку, нове життя. Ці ідоли залишилися в минулому. І служіння, на яке стала нога Єзекії і народу Ізраїльову, вимагало від всіх особливої чистоти і відданості Богу Ізраїля, нашому Господу, служити треба з особливою чистотою і відданістю. І перед Єзекією постало питання у формі випробування. Так дуже часто робить Господь. Він ставить перед нами питання у формі випробування. А ти, Єзекію, залишив всіх своїх ідолів? І народ твій залишив всіх своїх ідолів? Ти будеш служити мені? Чи будеш ще надіятися ще трошки, як би так, по старій звичці на когось? Ми коли приймаємо завіт з Богом в формі символічного водного хрещення, ми так само даємо обітницю служити Богу з чистою доброю совістю. І ми, як Єзекія, руйнуємо своїх ідолів, які були в нас в минулому житті. Ну, здавалося б, ну які в нас ідоли? Ну, це колись було якісь ідоли, адже ми не служили ні якийсь там литим, різьбленим, ще якимось богам. Ну, які в нас можуть бути ідоли? Сучасний світ плодить набагато небезпечніших ідолів, чим були в ті часи. І ще раз хочу звернути увагу. Народ Ізраїля з того, чого не можна було зробити з мідної змії, зробив ідола. Так і ми дуже часто в своєму житті, здавалося, на перший погляд, з прекрасних, добрих речей можемо зробити ідола. Але головний наш ідол, який ми маємо, це наш спосіб життя. Це гординя, тщеславство, похоття, страсті. Це безмірна, підкреслюю, безмірна любов до грошей. Бажання возвеличення і прославлення. Ми їх залишили в минулому житті. Чи якось протягнули в це життя, як колись євреї протягнули з Єгипта тих єгипетських божків, коли вони йшли в Ханаан. От це і питає нас Господь. Знаєте, доходить до смішного. Віруючі люди навіть не можуть позбавитися звички вірити в прикмети. Я стикався з цим. І бояться чорних котів.
відер пустих і здороватися через поріг. Знаєте, в цьому, щоб розібратися взагалі, що таке ідоли, тут ключове слово «віра». Якщо ви вірите в щось більше, ніж в Бога, це ідол. Якщо ви вірите в когось більше, ніж в Бога, це ідол. Ким би той хтось не був, якою би він прекрасною людиною не був, для вас він ідол. Так Бог до Єзекії посилав випробування. То в що ти насправді віриш? В Бога чи в ідола? В Творця чи Творця світу, чи творіння рук? Знаєте, коли у нас виникає проблема, а вона завжди якась виникає, життя – річ складна, правда? Є багато в нас забот, турбот, все щось треба вирішувати, якісь питання, і виникає проблема. І як людина має проблему, вона зразу думає про способи вирішення цієї проблеми. Це абсолютно логічно. Треба мені якісь там документи оформити, чи щось там таке серйозне зробити. Але я не переживаю, я маю колегу. Я набираю телефон, алло, помагай. Він каже, нема питань, ти вже довольний, все, проблема вирішена. І потім тобі дзвонить, ну, розумієш, такі обставини, так сталося. Якось завжди це вирішувалося, а цього разу щось не вирішується. Ти падаєш на коліна і починаєш просити Бога, Боже, поможи. А чого ти зараз впав на коліна? А що ти просиш Бога зараз, в цей момент? Ти ж звернувся першого ділом до колеги, а потім уже до Бога. Що уже звертатися до Бога, якщо ти перш за все звернувся до колеги? Ти звернувся до ідола. Якого ідола? Це ж колега. Так, може він прекрасна людина, але для тебе в цей момент він ідол, тому що ти йому вірив більше, ніж Богу. Чому ти не звернувся першим ділом до Бога? Не ставте Бога на друге місце. Коли маєш проблему, перш за все прохання до Господа. А там же Бог вирішить, як її, ці проблеми вирішувати. Він вирішить твою проблему через того твого колегу. Вирішить потім через того твого колегу. Але звернись спочатку до Бога. Проблеми з здоров'ям всіх виникають. І знаєте, людина, коли має гроші, вона не так сильно переживає. Тому що вона має надію на гроші. Вона знає, що є повно є лікарів, є ліки, дорогі і дуже дорогі. Ну які проблеми? Вилікуюся. Поможе. Лікарі поможуть, ліки поможуть, не допоможуть. Якщо Господь цього не захоче, не допоможуть. До речі, про Єзекію. Єзекія теж перший раз подумав так саме. Він понадіявся на гроші. Так, це написано в тому самому 4 царств, 18 розділ, 14 вірш. І послав Єзекія, цар юдейський, до царя асирійського в Лахис сказати, винен я. Тут, розумієте, коротенька така ремарка. Тоді Ізраїль був під владою асирійського царства. Ну, знаєте, таке васальне становище. Він признавав зверхність Асирійського царства. І тут так написано. А коли відмовився цар Єзекія від ідолів, він і відмовився від цієї васальної залежності, від Асирійського царства. Винен я, відійди від мене, що накладеш на мене, я винесу. Діло тут йде про гроші. І наклав цар Єзекія на Єзекію, царя юдейського, 300 талантів срібла і 30 талантів золота. І віддав Єзекія все срібло, яке знайшлося в домі Господньому, і скарбницях дому царського. У той час зняв Єзекія золото з дверей дому Господнього і з дверей стовпів, які позолотив Єзекія, цар юдейський, і віддав його цареві асирійському. Цар юдейський все золото, яке мав в скарбниці, яке мав в храмі, навіть по золоту з дверей з колон, зняв і віддав царю асирійському. Він перш за все понадіявся на гроші,
що він зможе якби відкупитися. Не помогло. Не ставте Бога на друге місце. Тому і до Єзекії після цього зразу прийшли питання в формі випробування. Четверте царство. 18 розділ, 17 вірш. І послав цар сирійський Тартана, Рапсареса, Рапсака, злих Сара до царя Єзекії з великим військом Єрусалим, і прийшли до Єрусалима, і стали біля водопроводу верхнього ставу, що на дорозі біля Білінного. Зразу прийшло військо. Гроші отримали, і зразу прийшло військо. Знаєте, оця надія на те, що ти маєш, як правило, завжди тебе обманює. От молоді люди, треба шукати собі пару. Треба. І знаєте, коли дівчина чи хлопець симпатичні, такі видні, гарні, ну, по наших мірках земних, гарні, вони не так сильно переживають. І всі так кажуть, о, то пару не буде проблема знайти. Людина собі думає, ну, я така видна чи видний, особливо, якщо хлопець має гроші, думає, я такий себе видний, гроші маю, все буде добре. Не все буде добре. Так, це дає певні пріоритети, коли ти шукаєш собі пару. Но цей ідол, на якого ти понадіявся більше, ніж на Бога, твоя краса чи твої якісь фінансові спроможності, тебе обов'язково обмануть. Бо перша така відзнака любого ідола, він завжди вас обмане. Пройде час, і ця краса увяне, а любові не було, і почнуться проблеми. Чи гроші десь розфітькаєш. І завжди це закінчиться погано. Тому до дітей Божих після завіту з Богом найчастіше приходять випробування. І Бог хоче дізнатися, то ти відмовився від тих ідолів, які ти мав раніше. Ти надієшся тільки на мене, питає Господь. Ти мене ставиш на перше місце, коли так, я тобі допоможу. Як допоміг царю Єзекії. Цар Єзекія, коли він віддав всі гроші, все, що мав, він прийшов в храм і розгорнув листа перед лицем Божим від цього царя Асирійського, де були погрози і образи, розгорнув і сказав, Боже, бачиш, ось я, ось ти, ось цей лист. Боже, вирішуй ці проблеми. Це я так своїми словами говорю, щоб вже не зачитувати. Ви знаєте, коли зробив так Єзекія, звернувся перш за все до Бога, питання зразу вирішилось. Невирішуєме питання вирішилось, тому що цар Асирійський перед цим завівав всі землі навкруги. Уже пали всі царства, які були. Він знищив Самарію і всіх людей погнав в рабство. Ну, не рабство, на переселення, скажімо так. І лишилася одна Іудея. Маленька Іудея перед величезною армією. Але прийшов ангел, і було вражено 185 тисяч. Залишилося лежати мертвими. Це після того, як цар іудейський звернувся до свого Бога. Я би дуже хотів, щоб ми, якщо приходять труднощі, якщо Бог через труднощі нас питає, то ти з ким? Перш за все зі мною, чи з тими своїми надіями, які ти притягнув в життя, це із минулого життя. Що ми так само, як цар, славетний цар Єзекія, стали перед Богом, розгорнули свою проблему, як цар Єзекія розгорнув цього листа, і сказали, Боже, ось я, ось ця проблема, я тебе прошу, вирішуй її. Тому що слова Господа Ісуса Христа, прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, і я заспокою вас, були послані саме для нас. Пам'ятайте це. Амінь. Боже благословення всім. Молимося.